Let's go. There's not a man that I fear. There's nobody here that can stop me. Cause I'm in a league of my own. Yeah, y'all can just sit back and watch me. You can't stop me, I'm running through. I'm untouchable. Yeah, I'm untouchable. Якщо один наш герой звільняв Херсон, то сьогоднішній наш герой вбивав орків безпосередньо у місті. Ця історія про херсонських партизан. Ходімо знайомитись. Артем Мануйло, позивний палач, боєць з Херсону. Саме перед початком повномасштабної війни він готувався до турніру Pitbull Fight, який мав відбутися в кінці лютого 2022 у Києві. Однак війна внесла корективи в його плани. Далі була окупація Херсону і початок партизанської діяльності. Розстріли колаборантів і підриви російських офіцерів. Знаходячись в окупації, херсонський партизан починає співпрацю з українськими спецслужбами. А потім був полон і жорстокі тортури. Але він не зламався і вижив. Ну, давай почнемо спочатку, як ви сформувались і про початок вашої діяльності. Війна застала 24 лютого. Почали ракетні масовані удари по Чорнобаївці, по портам в Херсоні. І з цього моменту, то є, ми з хлопцями всі, ще був зв'язок, ми з ними всі зв'язалися, і що робимо, хлопці? Типа, кажу, там всі збираються, ми в воєнкоматі. Ну, я кажу, що, пацани, я погнав додому збирати речі, прийшов домой, збираю речі, ще колишня дівчина там кіпіш підняла, з ким ми, що ми, де ми, як ми. І, коротше, я підходжу до воєнкомата, дзвоню своєму побратиму, товаришу, кажу, граф, що робимо? Він каже, так, тормози. Ну, і все, я його послухав, розвернувся додому, прийшов. І тут же ж мені зателефонували, попросили придивитися за одним із локацій в місті, тобто, так би сказати, стати там охоронцем. Я став там охоронцем, і там же ж у нас зародилася, так би сказати, партизанська наша діяльність. Однак перед тим, як розпочати партизанський рух, Артем з побратимами займається волонтерством в окупації, допомагаючи херсонцям. У нас там відкрився волонтерський центр, звідти роздавалися людям продукти, там, медицина і все-все-все. І це все проходило рівно до 16 квітня, коли зранку, о 9 годині, в двері почали стукати бійці орки. І вони зайшли на територію цієї локації з балістичним щитом, тобто зі зброєю, одразу відпрацювали по камерам. Питання було, хто тут відповідальний. Так як я був охоронцем, я сказав, я відповідальний. Вони сказали, спускайся сюди. Я спустився, вони кажуть, лягай на пол. Я ліг на пол, руки вони мене розтягнули, ноги розтягнули. Спочатку поверхневий огляд, і потім прикладом мені прилетіло прямо в лоб. Да. Це був перший раз, коли мене виключили. Саме перший. Потім я раз 5 ще, мабуть, приходив до тями, мене вирубали, приходив до тями, вирубали. Там вони були всім, чим хочеш, тобто ногами, тобто всі, хто проходив так мимо мене, їх було чоловік, може, 10. Всі били, тобто роздягнули мене до трусів, передивлялися, чи немає ні синяків, ніяких поміток, що я там військовий. Не за татуювання почали спрашувати, чи я сидів, я говорю, я чисто спортсмен. Найшли контракт на Pitbull Fight, який мав приходити в Києві 24 лютого. І спрашують, а ти що, боєць, типу? Я говорю, ну да, типа каратіст, ні, говорю, тайський боксер. Кажуть, ну, типа, а я боксер, і прикладу мене шльоп.
Ну, не по правилам боксу. Так, да, взагалі не по правилам боксу. І після чого моя колишня дівчина каже, не бийте його. Типу, хотіла якось мене врятувати там словами, каже, не бийте його, я вагітна. Вони такі, так, вагітна. І потягли мене, суки, на другий поверх. У мене ще була сумка МТАГ, яка така пиздата. Вони такі, ти знаєш, хто цю сумку шиє? Це шиє фірма, яку вашим ЗСУ ще форму. Я говорю, так пизда, ти знаєш форму шиє? І вони мене опять шльоп. Тобто, по ітогу мене ну, так адмудохали, що я вже просто сидів, коли вони посадили вони мене на жопу, по стінку вперли, я сижу і розумію, що все, ну тут все, все, кінець, все. Я вже смирився, тобто я вже сижу просто. Вони мені такі, хочеш жити, типу, мов, вали отсюда. Типу, мов, у тебе є час. То я той самий, мені колишня дівчина визвала таксі, ми одразу пригнули, поїхали в больницю. Як оказалося, били сильно. Єдине, що в мене була тріщина отут на черепі, і качество, ну, повністю, в мене головна, що лампочка була отака. Отака. Уха видно не було правого. Отака гематома. А, і тут була гематома, що уха не було видно, що як лампочка, серйозно. Да, я провалявся 10 днів вдома на койці, я навіть не вставав. І після чого, так сказати, зазвонився з ребятами і кажу, пацани, мене обідали. Треба щось робити. Треба робити. Вони такі, ми вже готові. Я вертаюся в заклад, туди же, де полишив пізділей. Не навчило. Звідти ми вже почали робити свою діяльність. У нас була ситуація, коли одна, я буду говорити прямо словом, шлюха, почала, короче, спати із бурятом 606-го полка спецназу підерів. І ми її так накрутили, нав'язали, що сказали, короче, давай, мала, ти там в дитинстві по молодість до того, як ти стала такою, ти займалася спортивною стрільбою, намути нам ствол. По-любому, якщо, а він в неї закохався. Клянусь, він в неї закохався. І все дійшло до того, що він дарить їй ПМ. Цей же вечір вона нам приносить ПМ. Ми кажемо, ну що, хлопці, пора працювати. Цим же ПМом був ліквідований один із колаборантів у себе під під'їздом у свого дому. Тобто, якщо б не вона, я думаю... Тому це добре. В нашій ситуації. Вийшло, так, настільки це все вийшло спонтанно, що прийшлося запланувати цю всю операцію так от. З'явився там один хлопчик, який сказав, хлопці, я це зроблю. І він мені сказав, давай, ділай, брат. І все. Круто. Після чого ми поняли, що ми можемо, ми діємо, і там зв'язалися з одним із відомств, який нам пласті додав 3 кілограми. Половини був ліквідований один із офіцерів Росгвардії. Тобто було заложено під люк, під 12,5. Тобто разом із групою, яка планувала також якісь підриви, тобто із групою партизан на районі. Був ліквідований, так. Ми підложили через 95. Після чого під люк на тому місці, де вони любили завчасно стояти і пити кофе зранку. Тобто ми вже знали, що є ларьок, і ми знали, що туди під'їжджає Бобік, туди вони там завісають, так сказати. Звісно, якщо б ми знали, що можна більше лежити, що ми підложили б більше. Да, Бобік був перевернутий, розчваканий просто, і ще там група ще хлопців, тобто здобила їх з нарізного там. Ну, так сказати, спрацювали все на ура. Неймовірні подвиги херсонських партизан помітили в українських спецслужбах і запропонували їм співпрацю. Так що до лав ЗСУ Артем вступив, ще знаходячись на окупованій території. Після цього завдання на нас вже вийшли деякі відомства і запропонували нам працевлаштуватися. Ми вже влупили кучу своїх грошей на це все. Нас не було, тобто, по суті, так, щоб зарядитися сильно нічим. Думаю, якщо ми з ними будемо співпрацювати, то нас, ну, то це все буде легше проходити. Так вийшло, ми трудоустроїлися, і десь через місяць нашу групу по одному почали приймати, тобто орків на яму, скажімо. Ну, слава Богу, що всі, хто був з групи у нас, ніхто не розкололся. Всі хлопці, у нас не було ні одної, тобто, конкретної історії в случаї нашого прийому, тому що ми навіть не думали про те, що нас будуть приймати. Ми не розраховували на те, що нас будуть приймати. Ми думали, будемо топити їх до талого. Якщо вони узнали, що ми військові, що ми, тобто, ще з такого відомства, то я думаю, нас би, знаєте, як снайперів, таких, як ми, нас не залишали. Тобто, з нашим артистизмом, з нашим
так сказати, з нашим фартом. Ми тут і ми продовжуємо нашу діяльність. З моменту прийому, це з 29.07.22 року, припав наш, так сказати, можна назвати його голова нашої групи, куратор наш. Він не виходив на зв'язок. Ми одразу засуетилися, такі, блін, що ділять. 30 число, коротше, приймають мого товариша. Прямо з локації забирають. І я думаю, бляха-муха, що ділять? Починаю петлять, короче, по городу, починаю никатися там на квартирі пару днів, там на квартирі пару днів. Ну, то есть, зі мною був товариш там, сирота, пацанчик. Дзвоню пацанам, дзвоню Шуму, дзвоню Арабу і Пауку, кажу, хлопці, киряємо зв'язок, бо буде жопа. Короче, мене або розстріляють, або говорю, щас, ну, то есть, де-то що-то со мною случиться, якщо я буду бігати, никатися. Давайте, короче, делаем так і так, говорю, я вас не бачу, я вас не знаю. Приїжджаю до родителей в 6 вечора. В 9 вечора ріжу, стою колбаску, з мамою розмовляю на квартирі. Заходить амбал, каже мені Артем. Я стою, розумію, говорю, бляха. Каже, Артем. Да, блядь, каже, чо я Артем? Каже, да, я Артем. І він каже, положи нож, Артем, бо типу, ми походу знаємо, хто ти. І я такий, блядь, ложу нож. І вони мені такі, підходь сюди, зразу кажуть, патрон, патронник, кажуть, предупреждають, ствол на мене направляють. Мама зразу в істерику, успокойся, говорю, все хорошо, що ти плачеш, говорю. Ну, то есть, да, нічого ж не произошло в районі, ну, тому що ніхто не знав про мене, ну, то есть, то, що ми ділимо. Виходить, все, я виходжу в коридор, руки на стіну, виходить, зразу подача в ноги, я, ну, падаю, стяжки, обиск вдома, Ігорька теж рядом со мною, мішок на голову, затягнули. І повезли. Катали вони мене, катали, я так зрозумів, тому що я сидів. Вони мені кажуть, братіка твого, каже, ніндзю, каже, вбили, каже, пум-пум, по голові мені такі. А я ж розумію, що цього, ну, просто фактично не могло произойти, тому що, ну, мене б теж б сразу би на місці вшльопнулися, б його по жепу били. Зачем я їм тоді був, правильно? Ну, да. Вони хотіли розматувати. Везуть мене, то есть, там, на ізолятор. І, звісно ж, процедура сама стандартна яких-нибудь. Спочатку пиздель, ну, а потім ток. Вони це називали поліграф. Підключають ток і починають розматувати. Я ще пам'ятаю ту фразу, коли вони занесли ту апаратуру і кажуть, це ми вам партизанам привезли з Пітера. Я думаю, бляха-муха, зараз, думаю, буде піздець. Вони мені спрашують, є, типа, мол, проблеми зі здоров'ям, там, серце, или... я починаю, давлення, тахікардія, аритмія, починаю, насипати далі, що хронічний піздець, говорю. Ви мене вб'єте одразу. Да, і вони такі, так, починаються, обливають мене водою, і пішла жара, коротше. Наматували, поняли, що, коротше, що каші со мною не звариш. І пішли до кінта, його там теж зв'язали. Я сиджу і просто молю Бога, щоб він не розкололося, розумієш? Молю Бога так, а він, щоб ти розумів, він був цивільною особою. Ми в нього спитали сразу, братан, ти двіжнячись з нами? І він каже, пацани, чесно, я боюсь, каже. Но він молодець, він теж дуже багато вкладу зробив. Хоч він цивільна особа, він там, знаєш, ніде не був задійснений, але він молодець, він допомагав. І коли його били током, він кричав, орав, то есть я чую, що він оре, розумієш? І я розумію, що він може розколотися, він не розколовся. І його так ще на протяжені 5-6 днів водили, мучили, били. Він ні слова не сказав, прикинь. Він вийшов взагалі такий змучений і каже, Тьом, віриш? Кажу, я не слився. Я кажу, братан, ти красавчик. Ти тупо красавчик. Зараз він теж в лавах збройних сил. Ні Артем, ні будь-хто з їхньої групи тоді не розколовся. І це врятувало усім життя. Коли вони нас мучили, не домучили, вони вирішили, знаєш, мене пустити на живця. Вони мені заводять мене в один прекрасний день, знімають шапку з мене. Поняв, я бачу їхні фейси. Я офігівши, думаю, все, час застав. Приїхав, да, час, приїхав. Все, піздець. І вони такі мені, хочеш жити, братик? Хочеш, чесно? Я такий, ну, звісно, мене, говорю, жена, ребенок, все, це саме. І вони такі, ну, дивись, братан, надумаєш кудись валити? Каже, ми взорвемо хату і застрянемо твоїх родителів. Не думаєш, якісь диверсії робити, що там мутити? Каже, ми тебе теж знайдемо і знайдемо твоїх родителів. Каже, при тобі це все зробили. Кажу, ні, я взагалі гражданський, спокійний чоловік. Говорю, ну, зачем, пацани? Після цього випадку Артем разом з побратимами були під постійним наглядом ворога. Тому зустрічатися, а тим паче продовжувати партизанський рух, було смертельно небезпечно. Вони мене відпускають на цій почві, все, я йду додому і кидаю якір. Потім маячу відомство, що тобто, я цілий невредим, вони кажуть, все, заривайся.
зарився і ждав деокупації. І 11.11.2022 року це було, ах, наші війська зайшли в город. І вже після чого ми зустрілися з нашою групою і поїхали вже далі захищати нашу таку, державу. Поїхали в зал, подивимося, які ти за реформи, ну і ще поспілкуємося в автівці. Поїхали. Ну, друже, слухаючи твої історії, я розумію, що можемо зняти фільм чи написати книжку. На повному серйозі, ми не розуміли масштаб опасності. Для нас це було зрозуміло, ну шльопнули там його, ну та раді Бога, зрозуміло, ну все, мінус один. І такий раз дивився, вроді ніхто не суетиться, зрозуміло, все вроді би нормально. Да, пролезло. Ну давайте ще щось спробуємо замутити. Замутили ще щось, опа. Тут почалося, вони так бігають, суетяться. Но неприкольно було, коли сидиш в машині з мішком на голові. І тебе везуть, ти не розумієш, що зараз буде. От насчет розстріляють, я не думав, тому що конкретно їм треба була якась інформація. Я боявся, що там, знаєш, що там лишать достоинства. От цього я боявся. Там тіло різати, де щось поняв. Ну, ти ж током били, так? Та током ток це взагалі я тобі говорю. Лучше, я говорю, лучше хай лучше мене хай будуть бити постійно прикладом, чим поняв, чим ток. Тому що ток це ж. Це не контролюємо, поняв? Тут тебе можуть виключити, поняв? Прикладом. І все, і ти собі поки в чувство не прийдеш, тобі нічого не зробить. А ток тебе що? Тебе б'ють, ти починаєш, тебе раз водичкою полити. Оп, освіжав, опять бам, накрутили. І як? Накручують не постійний, а перемінний. Тобто крутять, збавляють. І ти до останнього моменту, тобто терпиш все. Чувствуєш все. Я взагалі згадую цю всю окупацію, всі моменти. І я в шокі, як нам вдалося пережити це все. Як ми залишилися живі. Артему і хлопцям з його партизанської групи в ті дні щастило неймовірно. Фортуна була на їхній стороні. Штурмують дев'ятиэтажку, а там араб, павук і цей шум сидять. Це ж охранник Яраша, його конкретно шукали. І вони вже все, в них що, в них тільки 74-ка з двома магазинами, там пластид там, і пару пльоток, поняв. Вони обліплюють двері пластидом, напихують гвоздями, там, чим було, поняв. А ті ламають з першого етажа всі двері отак, в під'їзді. Вони знають, що вони десь в цих, наприклад, в цьому районі, але не знають конкретно де. Вони починають ламати. Саня сидить з угла, араб сидить теж з пестиком, і цей самий паук сидить возле розетки. Возле розетки. Галений провод ставлений в пластид, щоб на короткому замиканні зробити зрив, поняв? Замкнути. Ну, коротше, вони доходять на 9-й етаж, ламають сусідню квартиру і такі, блядь, ми так заїбались, ми ж поїдемо вже хавати щось, поняв? Їх все одно тут, і ти бачиш, що дом пустий, типу, поняв? Та пацани сидять так просто, вони кажуть, ми так от ті підари, як уїбали, ту останню двері не добили, каже, як уїбали. Ми, мабуть, каже, часов 7-8, каже, ніхто не... Сиділи на місці. Так, да, і ніхто не двинувся, ніхто не шевельнувся. Як ми попали тоді на слідчий експеримент, вже до нас в відомство, нам сказали, пацани, ви експерти по виживанню в окупації. Чесно. Нам психолог сидить, каже, ну от скажи, що ти можеш посоветувати ребятам, які будуть жити в окупації? Я, пацани, говорю, просто не попадайтесь. Все, що ви согласували з групою, робите і не шагу назад. Якщо пішли робити, не тупіть, не тормозіть і не бздіть. Саме головне – не бздіть. Все. Зробили, все підмоталися, свалили. Дома сидіть, радуйтесь. Друже, ну, по-перше, я хочу подарувати тобі цю пташку від проєкту «Pitbull Fight». Я думаю, вона вам стане в нагоді. Дякую.
Давай спочатку почнемо про спорт, коли він з'явився в твоєму житті і що це був за спорт. Все, що зв'язано зі спортом, все було моє. Футбол, баскетбол, теніс. Тобто із єдиноборством я познайомився вже, коли переїхав в місто Херсон на учобу, так сказати, вчитися. Там я вже познайомився з тайським боксом. Почав ходити на вечірні тренувальні, а потім вже, коли в мене з'явилося більше часу, я почав ходити і зранку на 11 годину, і на 5 годину. Це в якому віці було? Це було мені 18 років. А зараз тобі? 26. Тобто вже 8 років ти, будемо рахувати, 2 роки війни. Так. Взагалі так. Перші бої, розкажи, які були. Я бачу, як хлопці ходять, виступають на змаганнях, там приїжджають, там оттуда привозять там всякі подарунки, там всяку славу. І я кажу тренеру, кажу: Петр Філіпович, хочу на обласний, на чемпіонат області. Хочу попробувати. Він такий: точно? Я говорю: хочу. І там, коротше, він каже: є Тьомчик, каже, один там пацанчик, Дімон, каже, Гадлєвський. Він каже, на той же момент був, каже, вторим на Україні. Будеш? Каже, буду. Взагалі, це дуже класний підхід тренера, тому що зазвичай тренери кажуть, ти маєш битися там, і якби то змушують. А якщо тренер каже, точно ти готовий, тобто це було твоє рішення, і це дуже круто насправді. По очкам він мене нахлопав. Я почав боксувати, почав на дистанції держати, коли він зрозумів, що дистанція це моя. Він почав мене клінчувати, і там на клінчах хтось мене схавав. Я вийшов теж. Такий чуть-чуть подавлений. Після того я говорю, виступати я на обласних не буду, буду тренуватися чисто за себе, для себе. І по ходу діла я почав працювати в нічних клубах. Тобто воно мені... В охороні? Так. Там це мені стало, так сказати. Допомогло спорту? Так, на руку. Цьогорічний турнір Pitbull Fight для Артема вже третій в кар'єрі. Давай згадаємо Pitbull. Як взагалі на першому поєдинку? Це на бінтах було, якщо я не пам'ятаю. Так, в клітки ми дралися. Це я попав із Разумовим Сергієм. Сережка Разумов. А хто запропонував і як це взагалі було? А запропонував мені Влад Кукалін, скандинавський. Він вже тебе виводив, секундував, так? Це вже другий бой в мене. Перший бой я приїхав абсолютно сам, без тренера, без секунданта, просто тупо сам. Перший Pitbull я з Разумовим, я забирав повністю бой. Я сломав тоді ногу. За 3 секунди, пам'ятаєш, до кінця бою? Три секунди до кінця бою встановили і технічний нокаут мені посчитали. І вторий, Pitbull, вже коли мене скандинавський вводив, тоді за 53 секунди я шльопнув каратіста. Наразі проект Pitbull Fight для військових – це доцільна штука? Звісно, тому що я вважаю, всі хлопці, які зараз воюють, які виступали на Pitbull, які займалися в общій сложності боями, і оце для них буде, як розрядка, як толчок дати далі. Ковток повітря, можна сказати. Так, ковток повітря, газ в коли, погнали далі. Це дуже крута ідея, дуже, я лайк, ставлю лайк зразу. Скажи, будь ласка, на твою думку, найскладніший бій в твоїй кар'єрі? Та я думаю, що це, що був з Разумом, так як це було, во-первых, неожиданність. Пацаном таким він хороший, підготовлений був тоді, в нього вже був на опиті, а в мене був якийсь дебют. Во-первых, в мене не вистачило дихалки, і плюс травма. А як ти готувався до нього? Чесно? Неділя, півтори буквально. Я ж тоді в охрані працював, у мене, во-первых, ночі, днем я ніякий. Я виривав там буквально пару тренувань в неділю, одна тренування в неділю. Мені ще тренер Дуда Віталій каже: Тьом, ти точно готовий їхати на Pitbull? Це ж бінти, це ж не перчатки. Я говорю: Толя, я говорю, емоції, адреналін, хай хочу на Pitbull. Ти бився на перчатках, бився на бінтах. Ти якусь різницю відчув взагалі? На бінтах ти виходиш і розумієш, що треба тупо схавати опонента, тому що він схаває тебе. Там ошибок немає. На перчаточках ти ще можеш щось дати, наклівати можеш. А на бінтах там ошибок вже ніхто не прощає. Наразі в тебе буде час готуватися і як ти будеш підходити до цього змагання? Наразі в мене є 17 днів. Я думаю, я підготуюся, як стоїть. Гаразд, друже, я побажаю тобі успіху в підготовці. Друзі, давайте в коментарях напишемо, на вашу думку, яке місце займе в турнірі Pitbull Fight наш герой Артем. Давайте поставимо лайк цьому відео і не забудемо підписатись на канал, тому що далі буде ще цікавіше.